Дійсно, у нас зареєстровано 6 випадків кору. На сьогоднішній день в області починаються з кінця травня. Всі вони завозні, тобто троє людей завезли до нас в регіони нашої області, і від них ще троє заразилися. Таким чином. Перші три випадки були по Тіофіполю, всі випадки дорослі, по місту Кам'янцю. Там захворіло двоє дітей. Бо самої Одеси був завезений цей випадок. Захворіла дитина, не щеплена, до речі, була вона проти кору. Що стосується останнього випадку, то це Чемеров'яцький район. Людина взагалі не наша. Вона проживає на території Тернопільської області. Але звернувся до наших медпрацівників. Лікарі кажуть, у більшості на кір хворіють ті, хто не отримав свого часу відповідного щеплення. Двоє дітей з шести, а четверо дорослих. Діти були не щеплені із-за відмов батьків і захворіли. І останній випадок дорослий, оце не наш випадок з Тернопільської області, да? Який звернувся в наші заклади, він також не щеплений. Ті перших три випадки по Тіофіпольському району документально щеплені. За словами Олександра Мирного, вакцинація від кору у містах краю проводиться планово. Що стосується по Кам'янцю, там також локалізується це вогнище завдяки щепленням. І на сьогоднішній день по місту Кам'янцю щеплено в нас, от мені буквально передали тільки що цю інформацію, ми щоденно її збираємо, значить 318 підлягаючих дітей. Ми думаємо, що ми локалізуємо це вогнище, враховуючи, що це туристичне місце, міграційне таке, туди багато людей приїжджає, виїжджає. Лікарі переконують, єдиний спосіб уникнути небезпечного захворювання – провести вчасно щеплення від нього. Це самий якісний, ефективний метод. І зволікати не потрібно, всім треба йти. Вакцина є в наявності. За даними МОЗ, було сказано, що очікується в кінці липня поставка ще 500 тисяч доз вакцини. Ми отримали 1 000 000 на початку року, потім нещодавно 500 тисяч і ще в кінці липня 500. І цього буде достатньо для того, щоб охопити дітей на 95%. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.